У Луцьку на вулиці Чернишевського автомобіль Міцубісі збив 9-річну дитину. Її із закритим переломом гомілки доставили до Волинської обласної дитячої лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні близько 16-ї години на вулиці Чернишевського у Луцьку. Водійка Міцубісі допустила наїзд на 9-річного пішохода. Хлопчика з травмами доставили до лікарні. Наразі йому надають необхідну допомогу. На місці продовжують працювати слідчі Луцького районного управління поліції. За цим фактом вирішуватиметься питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.